Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «Чорноморець». Або ще називають «Чорноморець матінко». Хто? Декілька нас, як у всіх піснях. Так, що хочу сказати про пісню? Пісня дуже легесенька і при тому дуже цікава. Красива, цікава, вона мене зацікавила, ця пісня. Не знаю, скільки її років, ці пісні. Не знайшов жодної інформації про неї, а хотілося б, може хто знайде, то будь ласка, киньте мені силочку на цю пісню. Історію цієї пісні, звідки вона пішла, скільки її років там, хто її перезаспівав. А я вам за це зараз підкину розбірчик цієї пісні. Жарт, звісно. Я б і так би вам її підкинув, цей розбірчик. Так, почув, як її співає Тарас Житинський. Дуже прекрасно, мені сподобалось, як він її заспівав. І в темп хороший такий. Підходящий і тобто, і не швидко, і не дуже повільно, бо її в основному співають акапелла. Акапелло, тобто без супроводу якогось музичного інструменту. Так, присутні такі акорди. Акорд АМ, С, G, ДМ, F, E, A, M. Присутні всі акорди, окрім цих. Чорноморець, матінко, чорноморець, вивів мене босую на морозе. Вивів мене босую на морозе. Тобто останні два рядки куплета я граю так. Вивів мене босую на морозе. Заходжу на G, розе. А другий раз, коли я їх повторяю, співаю. Вивів мене босую на морозе. Я заходжу на Е, я де, А, М. Ви можете відразу, як захочете. Тільки на Е заходите, на G в цих двох рядках ви не заходите. Ну, мені так подобається. Не кожна гармошка ще буде і підходити для такої комбінації акордів. Ну, мені подобається, як воно звучить на моїй гармошці. Так, що далі? Далі в нас права рука. Попробувати вам показати одним пальцем та збився, бо просить мене завжди один хлопчина показувати одним пальцем. Ну, я вам скажу так, не так легко це зробити, тому що пальці, які ти виставляєш роками тут на цій клавіатурі, а потім їх переробляти по одному пальцю грати, це ну, в мене так сильно не виходить воно. Ну, будемо пробувати. Там він просив ще розібрати рідна мати моя на одному пальці. То виставлю як треба, то розберемо і виставлю відразу в сторісах. Не в сторісах, ну в сторісах, в коротких відео. Так, ну, дуже прекрасно у нас звучить
і в акордах, і сексти там в кінці я вставляю. Можна по дві кнопочки, а можна... Можна дві кнопочки. А другий раз можна секстами. Можна переборщики вставляти, дуже прекрасно звучить. Або між, коли два рядки ці граєш, можна ще так зробити. Такий переборчик. Думаю, зрозуміло. Так, будемо на цьому закінчувати. Більш по цій пісні нічого я вас не навчу. Поставимо на цьому крапку. Дякую за увагу. Успіхів вам і не тільки в музиці. Але взагалі. Слава Україні! Перемога буде за нами. До зустрічі!